Навчання і виховання універсальних захисників кордону, які матимуть якісне матеріальне забезпечення. Це нова стратегія розвитку військового навчального закладу. Про це журналістам та колективу заявив Олександр Луцький, новий ректор прикордонної академії. Мета наступна – готувати передусім офіцера, патріота, прикордонника. Друге завдання, що стосується освітянської діяльності – це практично складова. Також відбулося перше засідання наглядової ради при прикордонній академії. Цей дорадчий орган створений вперше. До нього увійшли народні депутати, науковці, керівництво області та міста. Наше завдання – посилити академію, зробити її сучасною, щоб випускники могли бути готовими до вимог сьогодення. Завданням наглядової ради буде пошук нових джерел фінансування, що дасть можливість збільшити доплати військовослужбовцям, а також покращить їх побутове становище. Наша основна задача як наглядової ради – гарантувати, по-перше, випуск високоякісних професіоналів, друге – дати їм можливість комфортного служіння українському народові. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.